Фармадол – таблетки від головного болю. Артеме, не так давно тобі виповнилося 30? Чи з моменту 30-річчя з'явилося відчуття такого вже дорослого віку? Ну, знаєте, матуся мені завжди казала, що я не по рокам свідоміший. І бабуся також. Тому мені здається, що я вже давно подорослішав. А стосовно до мого внутрішнього стану, ну, я можу сказати, що я ще дитина, така собі дитина, і мені подобається це. Яким було святкування? Яким було святкування? У нас були концерти, у нас тур, всеукраїнський тур, музичний екшен. І після виступу у Львові ми поїхали разом з великою компанією, з моїми друзями та з моєю тім, туди ближче до Буковелю. Зняли великий дім і разом там проводили час. Було дуже гучно, весело. А, і знаєте, що мені подарували? Це було дуже незвично для мене. Мені подарували поїздку на тракторі. Я їздив на тракторі. Там, у Буковелі? Років, так. І, ну, тобто, потім вже їздили на ньому вся компанія моя, всі мої друзі. Але таки для мене був перший челендж. Не знаю, чому трактор, але це було супер весело. Що ще подарували? Багато було подарунків. Всі знають мою любов до східних єдиноборств і взагалі до бойових мистецтв. Тому у мене там уже ціла амуніція, захист, там нові перчатки, там суперкруті. Тобто, знаєте, подарунки влучні. І це дуже супер. Там чайні церемонії, ну, тобто, це моя тема.